16-й турнір по спортивній гімнастиці на призи олімпійської чемпіонки Світлани Баїтової стартував у Могильові. Три дні юні спортсмени відстрічують звання лепшого. Спаборництви носять статус відкритих. Сьогодні удел у їх приймають 130 талановитих спортсменів. Гэта лепшие гімнасти Беларусі, а так само гості турніру з Росії, України, Латвії і Туркменістана. 16-й по ліку турнір поширив свою географію. Побач з білорусами шмат юних гімнастів з заміжжа. Гостей Могильова зустрікає з теплонею і повагою. Не пропустили навіть того, що у 9-годової удельниці з Санкт-Петербургу сьогодні день народження. Слово віншування і подарунок приймає з рук олімпійської чемпіонки. Заповітна мара з теплої дівчинки відавочна. Стати олімпійською чемпіонкою. Удачи тебе. Спасибо. 25 лет мы ждали этого дворца гимнастики. Наконец он у нас появился. Очень хотелось бы, чтобы в этих стенах была еще не одна олимпийская чемпионка, а хотя бы еще 2-3. Вот. Можно и больше. У перший день турніру – шмат бур'ї. У дівчинок 4 снаряди, у юнаков 6. Основних конкурентів білоруси ведають добре. Хороші дівчинки приїхали з Москви. Сильні дівчинки, вони виступають по більш младшому розряду, але у них програма достатньо складна. Достойних суперників немало і серед могилівчан. Тетяна Цицуха вже 2 роки у складі зборної Білорусі. Турнір – чергова перевірка сил. І тут гімнастка ставить тільки максимальну мету. На що рассчитуєте? В этих соревнованиях? На победу. Только на победу? Конечно. Зрозуміло, кожен жадає показати лепший винік. До того ж, перемога для некоторых спортсменов може стати пропуском у дальнейшее спортивное життя уже международного уровня. Олесь Рыбалка, Миколай Соболев, Новини Регіону.